Міський голова Сміли 14 липня призначив зустріч депутатам міської ради за зачиненими дверима. Та, як завжди, останнім часом прийшли лише представники депутатської меншості. Проте Олексій Цепков повідомив, що призначає чергове сесійне засідання. Черговий раз я збирав всіх 36 депутатів Смілянської ради і хотів би почути діалог між нами. Але наразі ми бачимо, що знову спроба провалилась, і ми не бачимо більшої кількості депутатів Смілянської ради. Хочу вам повідомити, що сьогодні сталася телефонна розмова між мною і головою обласної державної адміністрації Романом Миколаївичем Боднаром, який підтвердив свою присутність на 10-ту годину, четвер, буде призначена сесія сьогодні. І після цієї розмови в мене є, по крайній мірі, надія на те, що збереться весь депутатський корпус на сесію. Але ж за нашою інсайдерською інформацією, сесія о 10-й годині не відбудеться через відсутність кворуму. Потім вона буде призначена на 17-ту годину, коли у Смілу приїде голова Черкаської ОДА Роман Ботнар. Проте робота сесії знову не розпочнеться з тієї ж причини. Більшості депутатів не буде у залі.